14 років стільки збирає вторсировину полтавець Сергій Антоненко. Скляний брухт та пластик здає до місцевих пунктів прийому, тому зараз у гаражі має лише кілька старих вікон. В минулому році ми зібрали 23 тонни, зібрали, а в цьому році в Полтаві із-за масових замін старих дерев'яних вікон на пластикові ми за рік зібрали 72 тонни склобою. Використані батарейки та акумулятори чоловік відвозить до Дніпра. За 3 роки здав більше 6,5 тонн. Сергій намагається налагодити систему збору вторсировини у Полтаві. Його проект утилізації батарейок став переможцем міського бюджету участі. На нього виділили 100 тисяч гривень. Під підприємством КТП, нашим комунальним, вже закуплено 100 контейнерів для розміщення по Полтаві. Чоловік почав збирати вторсировину, усвідомивши, що тверді побутові відходи шкодять навколишньому середовищу. Сортування відходів не лише поліпшує ситуацію із забрудненням водойм та повітря, а й приносить кошти. Добре, ця справа налагоджена у Миргороді, каже Максим Макуха. На здачі вторсировини, тобто того сміття, що можна продати, це пластикові пляшки, алюмінієві банки, скло, картон і так далі, вони ще й заробляють. Проблема зі вторсировиною, що вона є такою динамічною, вона то дешевша, то дорожча. То тим не менш, все одно вже кошти там на нові контейнери вже міського бюджету не потрібно буде виділяти. За рік на вторинній сировині комунальне підприємство заробляє 300 тисяч гривень. Сортування відходів з 2018-го, згідно з законом України, має бути організоване в усіх населених пунктах. На Полтавщині до цього здебільшого не готові, каже заступник директора обласного департаменту будівництва, містобудування та архітектури Едуард Древа. Але зрушення є. З нового року лінія сортування сміття запрацює у Гадячі. Я не впевнений, що ми будемо такими ж слухняними, як німці, тому деяка одна із технологій дозволяє збирати сміття, привозити її на сортувальну станцію і там вже робити відбір вторсировини, яку можна використовувати. У департаменті планують порівняти і визначити, ліпше контейнери із роздільним збором чи сортувальні станції. Нині ж працюють над створенням полігону твердих побутових відходів у Полтавському субрегіоні. Уже визначили земельну ділянку та будуть проводити громадські слухання. Це потрібно з людьми спілкуватися, їм пояснювати, тому що на сьогодні всі територіальні громади, ніхто не хоче біля себе мати полігон. Люди і їхнє бачення полігону твердих побутових відходів – це сміттєзвалище. Нагадаємо, в області більше 670 полігонів та звалищ твердих побутових відходів. Із них 76% необхідно вивести із експлуатації. Ірина Соляник, Валерій Пашнін, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.